Авто на передову. В Івано-Франківську за кошти, які з власних кишень дали працівники виконавчого комітету, придбали автомобілі для Збройних сил України. Машини закупили за кордоном. Три авто вже на місці та готові до відправлення, а четверте – у дорозі. Дякуємо нашим працівникам виконавчого комітету, завдяки їм вдалося купити три автомобілі, ще четвертий їде. І ми маємо можливість допомогти нашим військовим, тому територіальній обороні, іншим батальйонам, які сформовані з Івано-Франківців. І таким чином ми допомагаємо. Загалом вже ми передали різної допомоги, тобто це більше 10 автомобілів і багато турнікетів, більше як 30 тепловізорів. Іншого спорядження необхідного для подолання сьогодні ворога. І ця допомога не припиняється, за що дякують військові. Місто допомагає нашому батальйону дуже багато. Дякую місту, міській владі і всім волонтерам міста. Дуже вам дякую всім. Саме більше необхідність – це якраз транспорт для того, щоб перевезти, довезти не так особовий склад, як майно, а саме майно, медикаменти. Слава Богу, що бронежилети, каски, таке обладнання інженерне для забезпечення життя військовослужбовців є. Придбані автівки приїхали з Великобританії. Машин перевірили технічний стан та підготували на передову. Передали нам їх наші волонтери, а машини були придбані за кошти працівників виконавчого комітету. Ці три автомобілі їдуть до наших військових. Це військові з Івано-Франківська, це є три наших батальйони, які зараз виконують воєнні завдання на сході нашої держави. Аби знайти та придбати машини, доклали чимало зусиль. Одну машину, що була світлою, перефарбували в піксельний колір. Хлопці передавали їх паромом до Франції. З Франції вони вже їхали якби шоферами. А ми, значить, я, Віталій Федорів, Михайло Смушак, їхали ці машини, забирали з цього, з Перемишля, пересікали кордон і забирали їх звідти, і вже пригнали на місце. Ця машина була оця, що піксельно помальована, вона була світлого кольору, ми її перемалювали, знайшли майстрів, вони її перемалювали. А ці вже... Короткий термін, підготували технічно цей... Дещо подивилися, ну, то, що треба було поміняти, і, в принципі, вони готові, як то кажуть, до бою. В салоні кожної автівки залишили вервички для захисників, які подарувала релігійна громада Богоявлення Господнього Української греко-католицької церкви.